Вчора співбувається підсумок першої половини цього скликання, роботи цього скликання. От ви один з найбільших кнопкодавів цього скликання. Можете це прокоментувати? Ніяк не можу коментувати. Я думаю, що ви, як журналіст професійний, повинні задавати ці питання депутатам, які не приходять. І нам дуже важко приймати рішення, які вкрай необхідні для країни, яка воює. І ми не можемо відкладати дуже важливі питання на місяць, на два, на три. Це прошу вашої допомоги. Ви повинні проаналізувати, хто не відвідує, і нам допомогти в тому, щоб депутати приходили і виконували свій обов'язок.